Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що сьогодні ви разом з нами. І у свою чергу хочу запропонувати вам зіркові поради на новий день – 10 червня. Овни, ви любите розважатись і часто буваєте в грайливому настрої. Так було і буде завжди. І це одна з тих рис характеру, які так приваблюють ваших домашніх, друзів і кохану людину. Навіть у ті моменти, коли очевидно, що ви хочете стрибнути вище своєї голови. Тільці, вам буде набагато легше проводити час в розлуці, думаючи про кохану людину, яка знаходиться далеко, ніж якщо ви почнете турбуватись про свою власну персону. Тож не варто зайвий раз відкривати гаманець. Намагайтесь купувати тільки те, що сподобається вашій половинці. Близнюки, ваші найглибші почуття і слова, якими ви спробуєте їх висловити, будуть наповнені надзвичайною ніжністю. Неважливо, з ким ви будете говорити і на яку тему, сила ваших почуттів буде відчутна. Раки, а ваші почуття до людей сьогодні будуть очевидні всім і кожному. Все буде написано на вашому обличчі. Ви можете пишатись тим, що відчуваєте, і не забудьте поділитись цим з тими, кого любите. Можливо, збоку ви будете виглядати як сентиментальна людина, схильна до ностальгії. Але кому яке діло? Леви, сьогодні голос інтуїції ви навряд чи зможете ігнорувати. Якщо колега по роботі потребує допомоги, підставте своє плече. Якщо виникнуть сумніви, що ваші поради послухають, не варто ображатись, особливо якщо мова йде про людину молодше вас. Діви, дехто з тим, з ким зустрічаєтесь кожен день, сьогодні здасться більш близькою людиною, хоча раніше ви дивились на нього як на звичайного знайомого. Більше того, вас дивує, наскільки можна фліртувати навіть у звичайній розмові. Терези, варто подбати про тих, кого ви любите, чи то сім'я, чи друзі, яких знаєте ціле життя, або хтось, з ким пов'язують романтичні стосунки. Сьогодні ви налаштовані на їх хвилю і здатні вловити будь-яке слово та зміну. Скорпіони, кожен, хто займає в вашому серці особливе місце, сьогодні стане ще ближче. Ви навіть не помітите, як відбудеться це зближення. Це буде на підсвідомому рівні. Якщо відчуєте, що дорогій людині потрібна допомога, не варто розмірковувати. Стрільці, будь-які розбіжності ви схильні приймати на свій рахунок. Оточуючим може здатись, що ви на рідкість дратівливі. Мабуть, не варто тримати почуття у собі. Якщо відчуваєте роздратування, дайте йому вихід. Козероги, сьогодні ви відкриєте в собі невичерпне джерело сили волі. І завдяки їй будете тільки щасливі переробити будь-яку роботу, яка попадеться на очі. Хоча поодинці впоратись з усім відразу вам не вдасться. Водоліям, вам не важко щасливити усіх, кого любите або просто знаєте. Насправді, якщо останнім часом ви часто спілкуєтесь з людиною або групою людей, незалежно від їх характеру, сьогодні будете здивовані легкістю, з якої всі знайдуть спільну мову. Риби, зранку вам буде непросто перебороти бажання залишитись вдома. Перш ніж наглухо закрити вхідні двері і включити автовідповідач, зателефонуйте тим, кого знаєте і любите. Вам обом уже давно пора поговорити по душам. Тож, нехай середина робочого тижня буде зовсім нескладною і принесе у ваше життя тільки позитивні моменти. А якщо раптом ви у відпустці чи на канікулах, то проведіть цей день з користі для здоров'я. Обов'язково десь на природі побудьте хоча б півгодинки, подихайте свіжим повітрям та наберіться сил на нові позитивні звершення. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».